Найкращих нагородили, підсумки підбили. Проєкт вдосконалення цивільного захисту в об'єднаних громадах успішно реалізували 6 об'єднаних територіальних громад Дніпропетровщини. Вони створили діючі добровольчі пожежні команди. Привітати учасників цієї ініціативи місцевого розвитку приїхав представник країни-партнера проєкту, посол Республіки Польща Бартош Ціхоцький. Він зауважив, радіє з того, що його країна співпрацює з нами над вдосконаленням цивільного захисту громадян. Бути поруч з вами, стояти з вами пліч-о-пліч – це для нас велика честь. Ми вас підтримуємо у ситуації, коли Росія є агресором. Але також ми хочемо посприяти піднесенню рівню безпеки не тільки військового, а й цивільного захисту мирного населення. Цей проєкт покликаний покращити систему безпеки в ОТГ, які об'єднали по 10 та більше населених пунктів. Деякі з новостворених добровільних пожежних бригад уже встигли з десяток разів показати свої вміння на практиці. Передати об'єднаним громадам. Через призму чого ми повинні це зробити? Сьогодні ми робимо перший крок до цього дійства. Через призму наших добровольців. І через призму побудови центрів безпеки громадян в об'єднаних громадах. У межах програми польської допомоги українські рятувальники отримали 120 комплектів засобів індивідуального захисту та спеціалізованого обладнання на суму 120 тисяч євро. Христина Малікова, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».